Ребята, всем привет. Доброе утро, чи добрый день. Пришел, решил поубирать в этой машинке. От, тільки що сходив, поміряв розміри будки. От. І виходить 6,50 у мене виходить длина. 6,50 длина. І 2,45 ширина. Бачите, яке все грязне, що прямо ужас. Ой. Все видраювати треба. Люблю, щоб було чисто. Як говориться, самому приємно, коли чистота у машинки. От, і 2,67 висота. От, а це, думаю, це у нас якраз сьогодні вже неділя. Завтра вже будемо виїжджати в бой. Машинку вже забрали. Дзвонив хазяїну. О, так що казав, буде щось їхати. Щось видивлятися. Ой. Щось буде їхати, дивитися. Друге місце цієї машини. Добрый вечер вам. Ребята, всем привет. Сейчас я нахожусь в копанях. Получается, уже потихеньку работа пошла с копаней. Бо я стоял в Херсоне. Вчера выгрузился. Ще где-то в час дня. От. Я, конечно, не хотів сюди їхати на копані, бо це ж говорю. Считаю, з Херсона, грубо говоря, 100 лишніх кілометрів. Правда, я не диспетчерши не спросив. Вона вчора то була, знайшла загрузку з копанею. Це ж є тут. Типа за 5 тонн давали 4,5 тисячі. За скільки ця загрузка, треба буде в неї узнати, спросити. Зараз з роботи взагалі нічого немає. Дуже багато фірм, заводів позакривалися. З цим коронавірусом. Хто його знає, як воно взагалі далі буде робота. Отак я вам, ребята, скажу. Що я вам ще хотів розказати? Про цього Мурзіка, про цю машину. Машина сама, вроді би, непогана, да, я ж, так як я казав, що вона м'якша за того мана, що в мене був, якого продали. От, ну в плані передати це просто ужас. Куліса така, знаєте, як ото в автобусі, як розбите все. Я собі думав, не думав, а чого вона так погано тяне? От, получається, в мене на мані об'єм двигателя почти сімерка був. От. Тут а четверка. От вам і вся різниця. І не знаю, хто працює на такому мерсі. Тут постійно устає, болить права нога. Тут треба газ постійно держати, якось так і вжимати, знаєте. Ну, не знаю, хто придумав цю педаль газа. Тим більше круїза немає, і постійно в мене хоч на мані круїз був. А тут круїза немає. Трошки перекусили. От, мене вже почали грузити. Минут мост 20 назад. Зараз редькою грузять. Там бачу в бананках іще щось подвіз спринтерок. Я надіюся, що за сьогодні мене нагрузять. Чи нагрузять. От, і будемо потихеньку
їхати додому. А вигружатися я буду на ринку на столічки. Говорять, Троєщину вже закрили. Уже ринок Троєщини не працює. О, то диспетчерша дзвонила сьогодні, як утром за цю загрузку казала. Вона сама з Харкова. Казала, Барабашова закритий ринок і якийсь конний, я правда за такий не чув ринок, де він там що цей знаходиться, Барабашова знаю, а якийсь кінний ринок щось я тут. Коротше, ребята, повна жопа. Повна жопа з роботою. Я говорю, я сам заходив, дивився, загрузка на ларді, вообще нічого немає, вообще нічого немає. А якщо є таке, то 700 гривень, 1000 гривень. Не знаю, наскільки це все діло протягнеться. Будемо надіятися, що недовго вся ця катавасія буде. Але його ж продлили, виходить, до 3 квітня. Сьогодні в нас тільки 18 березня. Грубо говоря, ще скільки у нас виходить? Ну, 2 неділі. Ще 2 неділі. Що воно далі буде, хто його знає? Ніде такого коронавірусу немає, як в Україні. Таке впечатлення, вроді би він наче в нас в Україні народився. Зародився за тисячі кілометрів, а нас, бідних, тільки зацепили. Оце ще тільки осталося сказати, щоб із хати не виходили. Я ж кажу, метро прекратило їздити. Маршрутки, вроді би, кажуть, не більше 10 чоловік маршрутки. Ну, этот... Фото в інтернеті дивився на Фейсбуці, маршрутки битком забиті. Хто в маски, хто без маски, как би. Я не знаю, як оце людям по Києву, звісно, добиратися. Та й по других городах. Харків, Дніпропетровськ. Это що-то з чим-то, ребята. Такі от діла. Все, ребята, я вже виїхав, їду. Зараз якраз уже на той на об'їзної Херсона. Я переживав, що этот, вроді би ж казали, що 5 тонн. А загрузили мене 2,5 тонни. Так що тепер можна їхати, не боючись весов. В Олешках проїхав, тільки ці стояли, гайці. Весов не було. От. Так що в мене зараз навіть аж настроєння, ребята, піднялось. А то думав, куди його їхати, куди його об'їжджати. А так, слава Богу, погодка сьогодні хороша. От. Трошечки, правда, свіжо, ну, як бачите, сонячно. Те-то час назад я в Копанях був, так показувало 7 градусів. Дорожки тут, звісно, лих-скок. Ну, по крайній мірі, ям немає. Но є стиральна доска. Вигружається, як я казав, мені на той, на столичному ринку. От, так що взагалі супер. Троєщину закрили ринок, а хай закривають. Сюди, во-первых, ближче. Сразу заїхав у Києві тобі ринок, а так ще треба через весь Київ сверлить. Ну, я вам скажу, і машина, зовсім, ну, на машині приємно їхати. Це якраз 2,5 тонни, а то загрузив би цих 5 тонн і все це. Малейша горочка, я сюди їхав добре загружений. Десь, мабуть, в районі 5 тонн. Ой, так я вам скажу, що малейша горка і починаєш этой коробкою передач тільки туди-сюди гулятися. А так собі приємно їхати. Тим
более мені столичного ринка. Я, правда, не знаю, як вони там, чи сьогодні вигрузять. Я думаю, сьогодні, бо так, я, правда, не так часто возив на столичку. В основному я возив на Троєщинський ринок. От. А так тут сразу приїхав. Тому десь трохи подождати. По крайній мірі вигрузять і можна їхати. Так що так, то так, ребята. До Ніколаєва показує 54 кілометри нам. А тут часто гайці стоять. На сплошну дивляться. Сьогодні щось їх немає. Ребята, тут постійно їжджу. А цей раз вирішив остановитися. Це зараз у Мігії. Дивіться, який тут суперовий кар'єр. Нічого собі. Дивіться, яка красота. Скільки їздив, якось не вийшло тут остановитися. От. Так, да, звісно. І там далі воно якась. От кар'єра, мабуть, чи річка якась, чи що. Взагалі супер. Я навіть не знав, що тут кар'єра. Думав, що просто тут який-то обрив. А тут взагалі супер. Подивіться, як красиво. Каміння. А це я, правда, не знаю, щось така жовта штука, яка... Хто може на неї щось їздив, кажу, їздив, чи катався, чи що, може хто в курсі, то пишіть в коментарі. Он я там машинку он поставив. От. Да, красиво тут, звісно. Не зря я стану, бачите, там далі не видно, отам воно. Ще один видно кар'єр. Немає водички, обове грязне.
мрачный лис. Еще скоро все зазеленеет. И будет все хорошо. И будет все хорошо. Поворотником показал, что можно обгонять. Вот так. Да. Я тут, правда, раз ехал, это, наверное, десь... Наверное, с недели три назад. Месяца, наверное, еще не прошло. Это как раз трошки туда дальше. Дикого кабана бачив. Він там поближче до дерев стояв, не на дорогу, а поближче до дерев. Якраз з правої сторони вже смеркало. Ну, вже на вулиці практично темно було, але бачу, як він з правої сторони там стояв. Так що ще чуть-чуть, ще немножко. І будемо, як говориться, вдома. Там хто його знає, вирузився, це раз прочитає. Це сьогодні середа, завтра вже четвер. Навіть якщо приблизно завтра загрузиться, хай в п'ятницю вигрузиться, ну, вже нема смисла, бо, к сожалению, нічого не знайдеться. Ну, ти, виходить, що робиш рейс в неділю. Рейс неділю робимо. Сонечко так за дерева спряталось. Практично вже за горизонтом. Значить, як красиво. І дорога красива, і сам участок дороги такий, як літо, де взагалі красота. Їдеш, лісом пахне. А вже сьогодні день був хороший, сонячний. Ночі, правда, був морозець. Ну, можна так сказати, я його і не почувствував. В машині є автономка. Я мороза не почувствував. Бачите, вже сонечко почти сіло. Відок такий, так? Да? На відео таке впізнення, вроді би, як це. Як клетка.